Повністю забите людьми приміщення і черга, що тягнеться зі сходів на тротуар. Це люди прийшли у міський РЕМ, аби подати показники лічильника на електроенергію. Серед них переважно люди поважного віку, які через інтернет подавати показники ще не навчились. Черга велика, а як платити, ще треті знати, що тобі там понаписують, хто знає, що мусиш ти. Нема де лишити ні дітей, люди не мають нічого, мусять твого стояти в таку холодину. Я жив за кордоном. Так само лічильники стоять в квартирах всіх, як і в нас людей. Люди з служби приходять, раз-раз зробили. Я нікуди не ходив, не мав поняття, як тестувати показники. Чому в нас таке твориться? Це бардак, це такий бардак, бо слів немає, ви розумієте чи ні? Це їхня служба, це їхня робота. Це не тих всі наші пенсіонери того стояти. Раніше було значно простіше, кажуть люди, адже навіть вистоявши у черзі після подачі показників, відразу можна було дізнатися, яку суму потрібно оплатити. Зараз усе змінилося. У зв'язку з новим законом про ринок електричних послуг, постачальником електричної енергії в нашій області з 1 січня 2019 року є ТОВ «Тернопільелектропостач». З 10-го числа треба дзвонити самим людям на той номер телефону і знати, скільки ти маєш платити. Ну це от моя мати, 82 роки, має ще йти і заплатити на злуки. Я прийшов з суток, тут відстояв чергу, дістав тільки номер телефону. Чоловік обурений у черзі за номером телефону простояв не одну годину. Я здав зміну в 8 годині, зараз 10:55. Ну, нормально, щоб того дістати тільки номер телефону, це нормально. Люди кажуть, стояти у кількагодинній черзі – єдиний вихід, бо дозвонитися у РЕМ нереально, а кидати інформацію на листочку у скриньку для показників лічильників не завжди ефективно. Не годен дозвонитися. Не годен. А по телефону дзвонитися то взагалі нереально, нереально. Це проблема. Це проблема. Вони повинні ту проблему самі рішити. Пенсіонери то не повинні стояти. Так декуди йти. Я кажу, так воно є. Декуди ти туди вже? Це просто їхня служба не працює, зовсім не працює. Колись я прийшов добре, була черга аж там тільки в тому, перед баннику. Ну, 20 хвилин постояв цього, а тут я не знаю, скільки треба стояти. У ВАТ «Тернопільобленерго» кажуть, проблема зовсім не нова і стає актуальною на початку кожного місяця, коли люди особисто приходять подавати показники, хоча зробити це можна різними способами. Шляхи наступні – це за телефоном кол-центру 0800 50 90 40, через сайт в розділі «Передати показник», також можна зареєструватись в персональному кабінеті. Можна передати за телефоном відповідного абонентського відділу РЕМ, а також можна відвідати РЕМ особисто. Покази необхідно передавати не пізніше 4 числа місяця, наступного за розрахунковим. ТОВ «Тернопільелектропостач» платежів через інтернет поки не приймає. Розрахуватись за електроенергію можна у банку чи поштовому відділенні.